Мої вітання в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На двох дільницях 193-го округу із центром у Кам'янці-Подільському перерахують голоси. Це 359-та дільниця та 537-ма. Таку інформацію нам надала голова окружної комісії Наталія Галагодза. Офіційна причина перерахунку голосів – невідповідність даних протоколів у графі «Кількість виборчих бюлетнів для голосування, які не підлягають врахуванню». За словами Наталії Галагодзи, на результат голосування це не впливає. Наші кореспонденти намагаються зв'язатись із кандидатами у народні депутати за 193-м виборчим округом, аби отримати від них коментарі щодо ситуації, котра склалася на ОВК. 49-річного потопельника витягли рятувальники з річки біля Ізяслава, повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління ДСНС у області Віталій Гриченюк. За його словами, рятувальники виїхали за викликом та побачили чоловіка, тіло якого було у човні, а голова у воді. Надзвичайники дісталися до нього на своєму плавзасобі і з'ясували, чоловік був без ознак життя. Його доправили на судово-медичну експертизу, де встановлюють причину смерті. Фінал дебютного турніру «Дій і говори» відбувався у Хмельницькому. У дебатах взяли участь 24 учасники. Дебатували учасники у обласній державній адміністрації. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Дебатний турнір складається з трьох турів, розповідає голова правління громадської організації «Мова за краще майбутнє» Леся Романюк. Всі учасники будуть поділені на дві команди, і, в принципі, це є класична така форма дебатів у британському уряді. Тобто буде поділено по дві людини, кожна команда буде мати дві людини, будуть команди уряду і будуть команди опозиції. Також буде суддя, який буде казати тему. Проект реалізують за підтримки Британської ради, каже Леся Романюк. Ми реалізовуємо в рамках проєкту від Британської ради «Дій і говори». Справа в тому, що протягом декількох місяців ми активну молодь нашого міста навчали ораторській майстерності. Ми будемо підіймати саме ті теми під час дебатів, які є актуальними для молоді. І коли ми взагалі реалізовували цей проєкт, ми запитували, кожного разу робили опитування, про що саме хоче говорити молодь. Хмельничанин Максим Мужичук сьогодні на дебатах вперше. Дебати я бачив тільки по телебаченню і на стадіонах. І хочеться прийняти участь і, так би мовити, відчути атмосферу дебатів. Учасник дебатного турніру Владислав Газда навчається на юриста. Хлопець каже, дебати допомагають зараз у навчанні, а майбутнє – під час роботи за професією. Для мене дебати – це розвиток і відпочинок, напевно. Це таке хобі, де я маю змогу і розвиватися, і водночас якось релаксувати. Щоб підготуватися до дебатів, потрібно дивитися новини, додає Владислав Газда. Це перш за все новини і просто загальний розвиток. Тобто, коли ти читаєш новини, коли ти розумієш, що робиться в світі, ти можеш давати якісь свіжі приклади, ну і там розуміти, що така ситуація була там в тій країні, це сталося там. Суддя дебатного турніру Інна Глега каже, навички, які учасники отримують під час дебатних турнірів, знадобляться не тільки під час виконання професійних обов'язків, але і в повсякденному житті. Такі турніри розвивають навички комунікації, публічних виступів, вміння аналітично мислити, робити висновки, вміння аргументувати свою точку зору, вміння протистояти, відповідати на запитання. Абсолютно всі якості, які, в принципі, навіть у повсякденному житті при відстоюванні власних інтересів цим молодим людям згодяться. Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський, новини ЮА Поділля. Дощ із грозою прогнозують синоптики сьогодні на півдні Хмельниччини. Про це розповіла завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря прогріється до 26 градусів. Над Хмельниччиною продовжує стаціонувати низька повітряна маса. І сьогодні до кінця дня локально, переважно по півдню, пройдуть короткочасні дощі з грозою, і температура повітря по області 26, у Хмельницькому 22-24 градуси тепла. Вітер північно-західний 3-8 метрів за секунду. В області триває соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьма за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня.
Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одиноке матері виховує діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус, перебувають у складних життєвих обставинах. І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме два дні – 26 та 27 липня – на двох локаціях – в молодіжному парку і виставковій залі школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Будуть кобзарські концерти, ярмарка. Фудкорти ми плануємо, виставку військової техніки. Дуже багато виставок різноманітних. Тут буде виставка «Українські військові діячі», саме Української революції, часів УНР, Української армії. Крім того, ми плануємо в самому місті в п'ятницю на 18 годину творчий вечір Романа Коваля. Це один з найбільш ґрунтовніших дослідників Гальчевського. Валерій Гладунець додає, більш детальну інформацію про фестиваль можна дізнатися на офіційній сторінці Хмельницької міської ради або в соціальних мережах. Четвертий легкоатлетичний пробіг на честь партизанського руху відбувався у Славутському районі. Перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету Віктор Флентін повідомляє, перед стартом учасники пробігу відвідали пам'ятні місця партизанського руху та вшанували загиблих у Другій світовій війні в Славуті та на околицях міста. За його словами, основною дистанцією був забіг на 12 кілометрів, в якому брали участь атлети від 14 до 72 років Славути – Нетішина, Шепетівки, Полонського району, Хмельницького та Києва. Серед чоловіків першими фінішував Олександр Подгорнюк із Полонного. Серед жінок – Світлана Єльченко із Нетішина. Організатори і учасники пробігу вирішили в липні наступного року п'ятий пробіг провести у Славутському районі та розширити формат заходу. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться наступний випуск вже о 19:00, а також знаходьте найсвіжіші новини на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!